Кабінет міністрів України 14 травня на позачерговому засіданні ухвалив постанову, якою передбачив граничний рівень торгівельних надбавок на паливо на період дії карантину. Відтак, граничний рівень торгівельних націнок встановлено у таких розмірах – не більше 7 гривень за 1 літр дизельного палива, включаючи ПДВ, та не більше 5 гривень на бензин. Середня ціна дизпалива на травень має становити 27 гривень 89 копійок за літр, бензину – 30 гривень 22 копійки. Трутитися у ринок, аби врегулювати ціни на нафтопродукти, за словами урядовців, змусила їхня шалена вартість. Адже часто продавці перевищують середню суму у кілька разів, що суттєво спустошує кишені автомобілістів. Звичайно, що неправильно, і так тяжкий час, умови карантину, люди без роботи. Звичайно, що це погано. Не може бути, що на одній заправці різниця у 5-6 гривнях. Вона має бути адекватна ціна, бо то все кажуть, хтось повдарить сильно по сімейному бюджету, так як і по тих же продуктах, харчування, то все буде підніматися. Чи люди стануть менше заправлятися? Та ні, не стануться. Ну просто кажу, ударить по їхньому бюджету дуже сильно. Автомобілісти кажуть, ціни на паливо і так високі, тож їхнє постійне зростання неприпустиме. Але понятно, що це погано буде на сімейному бюджеті, більше розходи і все таке. Але хто їздив, і той і буде їздити. Понятно, що подорожає перевезення, ціни подорожають однозначно від палива. Так що це погано. Нові обмеження будуть чинними аж до завершення карантину, тобто до кінця червня. Здійснювати розрахунки має «Нафтогаз України», який буде їх надавати Міністерству економіки не пізніше 3-го числа кожного місяця, а міністерство публікувати середні ціни 1 літра дизельного палива і бензину до 5-го числа кожного місяця.